царі всіх країн, єднайтеся. Ім'ям великого Бога Перуна вітаю вас всіх, шановні глядачі на нашому каналі. Це відео присвячене україномовним глядачам нашого каналу. І пояснення до тих моментів, коли, наприклад, треба розмовляти державною мовою, треба те, треба сьо. Наш канал, наш, він про інтернаціонал, він про міжнародну сім'ю народів, про дружбу, про взаємовідносини на творчих початках. Скажіть мені, будь ласка, вам не соромно, коли, наприклад, повсюду на магазинах написано, ну не повсюду, але більшість магазинів написано «маркет». «Маркет» – це англійською ринок. Чому це «маркет» написано? Ну так, хочеться, бо так вигідніше. Чому більшість брендів, вони англійською мовою? Тому що це вигідно, бо бізнес, асалам алейкум, він потребує швидкості, він потребує цього гільдійського мовлення, тих західних, так би мовити, мов. Хоча я нічого проти англійської мови не маю. Але мені дуже прикро насправді. Особливо, коли за оці маркети, які належать якимось там транснаціональним корпораціям, які знаходяться на Заході там, вони під цією комерційною тайною, я не можу точно сказати, хто є капіталістом-власником цих мегамаркетів. Там Walmart чи ще щось. І мені прикро, коли, наприклад, багато пролетарів декласують, так би мовити, трудового населення, і відправляють на убій. Хоча їх є розуміння, тому що це все-таки російські танки опинилися під Києвом, а не українські під Москвою. Тому є невелике розуміння того, що, чому вони так роблять. Але ж, коли вони кричать «За мою землю! Він не брат мені!» Я так тобі скажу. Він, по-перше, тобі брат, а по-друге, це не твоя земля. Тому що земля знаходиться у частній власності. Частні корпорації купують. 30% вам же Кеннеді. Кеннеді, кандидат у президенти Сполучених Штатів, сказав «Розпродано української землі!» І ти воюєш зараз за розпродану українську землю. До росіян ті самі претензії, тому що вони за Роснефть, за Газпром і так далі воюють. Не за рідну там землю, як я. А я руський, я йду до кінця. Хоча ми з росіянами, ми хохли, з кацапами, з москалями, ми рідні люди, найближчі люди. Ілон Маск навіть казав у Твіттері, так, що це не... Не так би мовити, неприродні вороги. We should stop sacrificing the flower of Ukrainian youth in trenches pointlessly and do a ceasefire and begin the process of renormalizing relations with Russia. Russia and Ukraine, I mean, they're quite literally cousins. Ukraine have family in Russia, people in Russia have family in Ukraine. They were sort of really part of one country for many, many years. The best rocket technology was when Ukraine and Russia were working together. And when they were not working together, their space technology suffered immensely. So, like, what I'm trying to say is these are not natural adversaries. Вони як єдина сім'я, це як брати воюють один з одним. Так, Ілон Маск правий. Ми брати. Невже? А в першу чергу, де ми брати? Навіть не по крові. Не по крові навіть брати ми в першу чергу. А по тому, що ми не маємо власності. Знаряддя праці, да, як то кажуть російською мовою, дуже гарно звучить, средство производства. Вони у частній власності, а не в загальній. Ми не маємо їх. Земля, недра, ресурси. Вони належать кому? Написано народу. Начебто рівні права в нас і так далі. Але в масі своїй вони належать зарубіжному капіталу. Там ExxonMobil, Chevron, Shell, які знайшли на території України, особливо на півдні та сході, дуже багато ресурсів з нафтою, з газом, з ураном. Україна стала
ну, там, по міркам, по статистиці, але це приблизна статистика, другою країною у Європі після Росії по урану, а також по нафті і по газу. І чого там ще тільки не знаходять на території України? От знаєте, у Василя Стуса є досить гарний вірш, але він не про минуле, він про теперішнє. 100 років, як сконала Січ, Сибір і Соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край, і крик пекельний, це все пекло, ми в пеклі живемо. 100 років мучених надій і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані. Здається, що він про Радянський Союз пише, але ні, це він пише про сучасну Україну. Я б замінив би на 33 роки мучених надій, крові і синів, що за любов тавровані. Та виростають зличаків, курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш однього спокою, йому рости і рости, допоки не впадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці, слова шугають над Дніпром. В кінці буде свобода від цього всього бреду, який нас оточує, від цієї тотальної корупції. Ви знаєте, от один мій знайомий, він там мільйонер, він якось сказав, прилюдно, до речі, знаєте, чим популярна Україна за кордоном, чим популярна? Три основних терміни. Перший – це корупція. Всі знають, що у нас мегакорупція. Це от перше. Друге – це Чорнобиль. О, Чорнобиль, страшно! Ой, цікаво! І третій – це в нас найкращі проститутки. Шалави, шльондри. Найкращі в нас. Пишаємося цим, так? Ви знаєте, я от дивлюся, як у ці спортсмени, співаки і інші, хто наче має підводити якусь гідність, так, прославляти Україну, вони ніфіга не прославляють. Це не є слава українського народу. Слава українського народу, вона в труді, в творчості, мас. Слава українського народу, це в тому, що ми указуємо шлях іншим, як треба іти і творити. І український народ, як частина руського народу. Так, слухай мене, руського народу. Була така Русь. І Київ колись був столицею цієї Русі, мать його. І не дарма росіяни кажуть, Київ мать городов русських. Ага. Бо це Великороси, Малороси, Білороси. Великоросі, це значить, там є декілька значень. По-перше, Велика або Велика, це північна, бо велика, казали, на північ йдемо, на велику йдемо. Було північю. А мала – це значить на південь. І ще є момент, що велика – це, тобто, широко розселилися. І тому було Великоросія. А Малоросія – це на малій землі розселилися. Вийшла Малоросія. Річка навіть, Дніпро, називалась як? Україна! А ви не знали, що Дніпро називається Україна? Не знали, ні? Вам цього не розповідали? Вам американці зараз пишуть там історію нову там, чи навіть, знаєте, от прикольнувся галичанець, так, що там укри викопали Чорне море. Блять, повірили! Йоханий бабай, повірили люди в це! Як ви можете в це вірити? Можете, бо капіталісти, вони спеціально вам дурять голови, щоб ви, робочий клас, билися між собою. Під крики, там, вбий кацапа, під крики, вбий хохла чи ще щось. Вони цю погань вам в голови вписують, щоб ви ненавиділи один одного і не розуміли, а у чому протиріччя? А протиріччя якраз таки у капіталізмі, що одні володіють, меншість, а дурні б'ються, дурні билися, а розумні поживились. Отак. Отак воно все. Тому, шановні браття та сестри, майте, будь ласка, совість. На перше місце ставте
класове питання. Логічно підходіть до всіх запитань, що вас оточують. І любіть свою землю, свою мову, як сонце любіть, як вітер і трави, і поле, і так далі. І мертвим, і живим, і ненародженим. Пишайтесь тим, що ви українці, що ви слов'яни, що ви, ваші предки, єдині, хто створили, дійсно створили найвеличнішу країну на світі. На невеликий період, лише приблизно на 30, можна сказати на 40 років. Це період демократії пролетаріату, робочого класу. І називалася країна УССР або СССР. УССР вхожа була в цю країну. І в нас там найбільші досягнення за всю історію України. Ріст благополуччя, тривалості життя, народжуваність, ну, вона зменшувалась, але не треба було вже народжувати по 12, по 15 дітей. Бо в нас підвищувалася медицина, гігієна і так далі, і люди менше почали вмирати, і більше стала обороноздатність країни. І капіталісти направили проти нас найбільші свої сили. Через територію України вони напали на Радянський Союз, на нас з вами. І ми, наша земля, политая кров'ю, найбільше всіх постраждала. І зараз страждає, бо вона дуже багата. Капіталюги, вони так сюди хочуть, вони так хочуть все забрати, вони так хочуть з вас зробити білих аборигенів. Вони вам, знаєте як, солодка-солодка брехня вам, ваші вуха, ваші голові світлі. Все, щоб з вас зробити тварів. Але я вірю в український народ, в російський народ, що схаменуться, згадають своїх великих предків, вмиються кров'ю, своїми цаками, як то кажуть. Згадають сурожську мову, якоби як санскритою мовлять. І покажуть всьому світу, що значить бути творцем. Сила в пролетарській правді. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.